Перша рубрика, і тут нічого не змінюється, лента за лентою. І першим відео в цій рубриці з нами діляться сили оборони Півдня України. Про що це? Про потопельника або потопальника. Не знаю, там ви філологи, вам відніше. Отже, прикордонники втопили ворожий дрон типу «Шахет», і все це відбулось на Одещині. Минулої ночі ворог вкотре намагався атакувати південні регіони України ударними безпілотниками. Прикордонники Білгород-Дністровського загону в складі мобільних вогневих груп Сил оборон Півдня України уразили ворожий дрон влучними пострілами. Після влучання безпілотник впав, як ви зрозуміли, у воду. Відео з минулої ночі дивимось. Зауважимо, що Російська Федерація чи не щоночі атакує Україну дронами. І ось лише цієї повітряні сили Збройних сил України знищили 41 з 42 ворожих шахедів. Наступне відео з Авдіївського напрямку. Що тут? Екіпаж «Акацькі» на Бредлі знищує цілу колону ворожих тягачів МТЛБ в районі Степового. Все це відбувалося. З приводу Степового ще сьогодні не раз будемо говорити, поки подивимося. І ще один ворожий танк знищили бійці з ПТРК розрахунку 56-ї окремої мотопіхотної бригади. І це відео вже з Бахмутського напрямку, не менш гарячого. Сухопутні війська діляться з нами з наступним відео. Тут бійці 72-ї окремої механізованої бригади показали успішну роботу на східному, знов-таки, напрямку. Оператор FPV-дрона вразив 203-міліметрову важку САУ «Піон», або її російську модифікацію «Малка». «Піон» – самохідна артилерійська установка, призначена для знищення окремих, особливо важливих об'єктів і руйнування, як пишуть росіяни, фортифікаційних споруд. Ось результат. Ну і зрештою відео номер 5 від сил спецоперацій. Це ми знов-таки повертаємось на Авдіївський напрямок. Під час нічного спостереження в районі Авдіївки снайпери і знов-таки 8-го окремого полку зафіксували ворожу розвідувальну групу, яка намагалася просунутися в глибину позиції Сил оборони. Оператори ССО відкрили вогонь по супротивнику та його зупинили. Втрати ворога – 4 одиниці живої сили.